На 1 квітня. Ви думали, я жарт на 1 квітня. Дуже смішно. Ви думали, що я сховаюся, лікаюся, втечу, відморожусь, проігнорую цей виклик. Ага, я саме так і зробив. Але я сильний, і тому я вирішив прийти. Щоби розповісти вам про те, що рогаті ящерки можуть бризкати кров'ю з очей, щоби налякати нападника. А також про те, що я не маріонетка, не ватник, не наркоман і не клоун. Я прийшов, щоби зробити Celtic Punk великим. Знову, я йду в Ахенстерс, або ні. Думайте.